Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог. Влог буде присвячений чудовому, цікавому проєкту, який зветься «Осіння лялька». Вигадала я собі такий місяць, вигадала собі такий проєкт неспроста. Ляльки – це окреме мистецтво, треба йому приділяти дуже багато часу. Дуже багато воно забирає енергії на створення якоїсь лялечки. Тому ведмедики – ведмедиками, котики – котиками, а ляльки – вони потрібні завжди. Тому запрошую вас, хто ще не знає, хто щойно доєднався до нашого каналу, запрошую вас також приєднатися до нашого проєкту, який зветься «Осіння лялька». Неспроста він «Осіння лялька», тому що він у нас розпочався 1 вересня, і ми будемо цілий місяць зв'язати лише ляльок. Це можуть бути мультгерої, це можуть бути просто лялечки, величенькі, маленькі, плюшеві з напівбавовни, будь-які, які вам тільки побажається. Ви можете створити одну іграшку і поділитися своїм досвідом, показати, яка вона у вас вийшла. А ви можете створити їх 20, 30, 15. Кому скільки потрібно, то стільки і приділить часу цьому проєкту. Є в нас телеграм-канал, запрошуємо туди також дівчаток, доєднуйтеся до нашого спільного проєкту і будемо разом творити і створювати яскравих лялечок. Я приготувала вже трішечки пряжі, приготувала різні відтіночки, більш-менш тілесних кольорів, які я полюбляю. Це Alize Cotton Gold, це Yarnar Jeans. Полюбляю я різних дівчаток в'язати, і смугленьких, і світленьких, і темненьких. Досвід в мене вже в ляльках є великий, тому я розпочала одразу декілька лялечок. Ну, поки в мене готова болванка на одну лялечку, інша тільки там є ручки-ніжки, тому її поки не буду вам показувати, хоча б трішки просуну, то тоді вже її покажу. А зараз зустрічайте, перша болванка, і вона виглядає ось так. Це мої результати за 2 дні, мається на увазі за перше і друге. Першого я була на ярмарці, там в'язала іншу трішечки лялечку, а цю знайшла схему у вільному доступі. Чисто один каркас лялечки, більше нічого. Вже вишила її обличчя і лишилося діло за малим. Ну, це вже ви побачите завтра, тому що сьогодні в мене вистачило тільки на одну ось таку ось лялечку. Досить непогано виходить. Я думала, що вона буде трішки менше, але ні. Результат мені сподобався, я собі переписала схемку у зошит і буду тепер нею користуватися. Це вперше робила цю лялечку і обрала відтіночок для неї 382 Alize Cotton Gold. Називаю кольори, тому що є такі запитання, мені приходять у приват-повідомлення, що яким ти відтіночком в'яжеш тіло, яким гачком в'яжеш тіло і тому подібне. Тому її одразу називаю номерочки і ділюся своїм досвідом, своїми враженнями. Приготувала спочатку чорненький відтіночок на волосячко, графітовий Yarnar Jeans, але мені здається, вона така буде більш темна, а тіло світле. Не знаю, поки думаю. І буде в неї сукня ось такого відтіночку, це Alize Cotton Gold Tweed. Та яка в крапушку. Відтіночка, на жаль, не назову, вже не пам'ятаю який. Будемо дивитися, що її вдягну. В мастер-класі немає одягу, є тільки тіло і голова. До речі, іграшка цільнов'язана. У шию їй поставила каркас. 3 ватні палички змотала ізолентою і вставила її в шийку. Вона десь ось тут розпочинається і ось тут на голові закінчується. І ось так вона виглядає. Є в неї колінка, є в неї ніжки і в'язані ручки. Ось така ось крихітка, худенька і довгенька. Пішла її вдягати, вже завтра під'єднаюся і вам покажу свої результати. Ну, якщо до завтра вона вже буде готова, тому що разом з ляльками буду і продовжувати створювати іграшки у вигляді звіряток. Вони постійно потрібні, ляльки ляльками, буду їм також приділяти час, але більше буду в'язати звіряток.
Ура, перша лялечка готова. Перша лялечка в осінньому проєкті, в осінній ляльці. Перша красунечка у блакитній сукні з чорненьким волосечком. Дуже мені подобається дівчинка. Неочікувана. Я думала, трішки буде довше в мене цей процес тривати. Я і зробила 5 ось таких ось локонів, перетворила їх в хвостик, одразу вив'язала на готовому паричку. Лялечка роздягається і прикрасила її трішечки невеличкою стрічкою у вигляді повітряних петелюк. Хотіла я її ще вчора закінчити, але ні. Сьогодні в нас вже третій день, сьогодні вже 3 вересня. Нічка сьогодні була дуже жахлива. Важкувато нам сьогодні вона давалася. Зранку прокинулися всі побиті, пом'яті. Але дякуємо, що живі. І продовжуємо далі творити. Не буду зупинятися, буду далі продовжувати творити і надихати вас. І мотивувати на плідну працю. Чекаю від вас також ваші роботи. А ви пишіть, чи приймаєте ви участь у нашому проєкті, чи в'яжете разом з нами лялечок. І у кінці відео ще чекаю від вас коментар з вашою фавориткою на цьому тижні, яка лялечка вам сподобається більше. Перша лялечка готова, продовжуємо далі. Цей раз вже буде 2 лялечки одночасно. Я приготувала колір волосся і колір сукні. Це ось такі ось 2 поєднання. Це в мене будуть 2 одразу в'язатися лялечки. Знову ж таки, з відтіночку 382. У мене такий є про запас відтіночок. Я хочу з цього відтіночку зв'язати ще 2 лялечки. Спробую на 2 ляльки ще розтягнути цю пряжу. Вони худенькі, маленькі. Я колись в'язала їх в марафоні. Ця дівчинка-бджілка. В неї сукня була у вигляді бджілки, але в мене вони будуть просто красуночками. Мабуть, білий додам або світло-рожевий. Подивимося, якісь будуть ще додаткові відтіночки на сукню. І по коричневому перечку, по перуці, по коричневій перуці. Я розпочинаю ще 2 ляльки і сподіваюся, вони не забаряться з результатом, але вже трішечки згодом, тому що зараз ще трішки тягне мене і на плюшку. Натхнення всім, мирного неба, я продовжую далі творити, витворяти і надихати себе і вас на плідну працю. Я трішки попрацювала, просунула своїх лялечок і згадала, що у цих лялечок є ще бодіки. Одна буде в бодіку відтіночком 187 Alize Cotton Gold, а другий зробимо в бодік 518. Сподіваюсь, мені цього вистачить, як ні, в мене є ще запаси. Ну і що ж я зв'язала? Я зв'язала для 2 лялечок ось такі ось оніжки і ручки. До речі, змінила відтіночок 2-ї лялечки, вирішила, що малинова і бордова будуть зливатися, тому в мене тепер буде варіант жовта і бордова лялечка. Ну, мається на увазі бордова сукня і бордові черевички. Є вже по ніжки і є вже по ручки на 2 лялечок. Будуть вони вдвох з коричневим волоссям. Такі будуть коричневі волосся, не буду їх замінювати. І відтіночок лимонного жовтого – це 110. Буду продовжувати, моточок вже перемотала, вже починає розматуватися, розпадатися. Тому поки мої процеси ось такі. Але вже думаю про янголятка по опису Тані Янчу. Скоріше за все, ці лялечки будуть в мене такі, потроху будуть підв'язуватися і візьму ще в роботу або русалоньку, або янголятка по Тані Янчу опису. Мені ті іграшки потрібні, мені ляльок потрібно багато, натхнення воно таке, гортала стрічку в тіктоці і натрапила на гарненьку, цікавеньку схемку. Саме на русалоньку, тому не знаю, скоріш за все, це буде ще і в мене і русалонька. Ну, поки тільки в планах, поки тільки в моїх ідеях, а далі буде видно. Окрім лялечок, ще підв'язую іграшки, які мені потрібні на постійній основі, які в мене скінчилися на асортименті, тому на лялечок приділяється зовсім мало часу. Ну, в цілому я результатом задоволена.
підв'язується вже друга і третя лялечка, а сьогодні лише тільки п'яте число. Тому продовжуємо, створюємо, в'яжемо і надихаємо один одного. Планів багато, а час, як завжди, десь летить. Летить дуже-дуже швидко. Але в мене є просування і в мене мої лялечки вже готові. Готові мається на увазі повністю зв'язане тіло і голови. Іграшка цільно в'язана, в мене ще тут ниточка лишилася для пришиття гульки. Скоріше за все, це буде одна гулька і одна ось така ось жовтенька готова лялечка. І вже їй змайструвала волосечко. І в мене є ще одна лялечка, і в неї є лише, що в неї є лише? В неї є лише тіло і голова. Немає в неї ще волосечко, воно ще в мене в процесі. Але це ось така ось запчастина, також повністю готова. Хочеться ще оселити і маленьких лялечок. Ці виявилися досить довгими. Я чомусь і забула, які вони бувають. Я вже колись в'язала цих лялечок. Це був марафон. Я в марафоні їх створювала. І забула, що вони такі довгі. Ось. Зараз вони вже 30 сантиметрів, а ще зачіски оформити, ще трішечки будуть вони вище. Одна точно буде з волосечком, з однією гулькою, а другий не знаю. Думаю, чи зробити одну гульку, чи дві гульки. Ще ось такі ось два моточка чекають свого часу на створення зачісок. І що в мене по плану? В мене по плану ще будуть цього моточка, ще будуть і, мабуть, і не одна лялечка. Це 382-й Alize Cotton Gold, і він ніяк не скінчиться. Вже три ляльки готові, і ще моточок такий добрячий. Мабуть, на якихось ще пару малявочок мені вистачить. Процес триває, ще буде в мене дві сукні. І оформлення. Оформлення більше на зачіску, тому що вже мордочки обличчя я їм оформила. Я дуже-дуже задоволена, що не відклала цей процес на потім, а спочатку оформила, а потім все решта, бо оформлення зазвичай відкладається на довгий ящик. Важкий тиждень, важкий у плані вибухів, важкий у плані шкільної підготовки, діти у школі. Я голова батьківського комітету, є спільні домашні плани і час дуже-дуже пролітає. Я думала, я один тиждень, хоча б 5 лялечок буду встигати, але ні. Хоч би 3 до кінця цього тижня скінчити, субота-неділя, я лишаюся вдома, в парк не йду, буду сидіти вдома працювати. Тому що дуже активна була ця неділя у плані вибухів, тому вирішила підстрахуватися і лишитися вдома. Ну що, будуть ще процеси, будуть ще якісь результати, обов'язково покажу, обов'язково під'єднаюсь. А зараз пішла приділяти час ще звіряткам. Звірятка чекають. Процеса перекладаю, ніяк не вирішу, що, з чого починати. То одне хочеться робити, то інше. Подивишся на роботи дівчат, подивишся на їх активність і розумію, що я щось відстаю. Тому беру себе в руки, починаю ще більш активніше працювати і дуже сподіваюся, що наступне включення – це вже будуть готові іграшки і закінчення влогу. Планувала на понеділок, але щось якось трішечки я відстаю. Нарешті підводимо підсумки і нарешті у мене готові лялечки. Перша лялечка буде виглядати ось так в жовтій сукні і з помаранчевими елементами декору. Прикрасила їй поясочок і трішечки зробила обв'язочку самої сукні. Сукні знімаються, сукні не пришиті. Ой, не зняла ниточку допоміжну, заміряла рядочки. В майстер-класі там було лише 4 рядочки волосечко вив'язати. Я подивилася, як для мене дуже замало вийшло. Тому підв'язала аж цілих 9, збільшила об'єм волосся. І зробила ось такі ось дві гулічки.
зробила невеличкий аксесуар. Це буде сумочка. Сумочка буде на гудзичку. Не пришила гудзик, шукала підходящий. Щось в мене такого відтіночку немає. Треба, мабуть, їхати на закупи і придбати різнокольорових, знову ж таки, невеличких гудзичків. Це моя перша лялечка і в неї є сестричка. В неї є сестричка, сестричка трішечки, мені здається, за старшу виглядає. Ось такі ось бордові сукні. Бордова сукня, бордові черевички і прикрасила її одну гульку бантиком на резиночки. Ось так вона виглядає. Сукня також не знімається. Дуже яскраві вийшли лялечки і я дуже-дуже сильно радію. Особливо ця в жовтій сукні, так взагалі мені здається прям яскрава-яскрава лялечка. Мої результати за тиждень, ну вже 10 днів, вже трішки більше ніж тиждень, 3 готові лялечки. Ось така ось була перша лялечка. Трішечки менше, як молодша сестричка. Ось так вони виглядають у трьох. Я собою пишаюся, я велика молодчинка, але не всі плани, на жаль, були здійснені. Не всі плани я виконала, але треба менше планувати. Тому що, як завжди, плани ставлю собі амбіційні, а коли трішки щось не виходить, то невеличке розчарування отримую. 2 дні взагалі не в'язала, 2 дні майже нічого не хотілося робити, це неділя і понеділок, такі якісь важкуваті дні були, сімейні, але не рукодільні. Робила все, що завгодно, аби тільки не в'язати. І навіть в понеділок відмовилася від ефіру. Хоча зазвичай я кожного дня намагаюся виходити, щоб був стабільний якийсь результат на моїй платформі, у платформі TikTok. Потихеньку, помаленьку здійснюються плани, здійснюються наші списки бажань і я дуже-дуже радію. Внизу під цим відео я обов'язково лишу посилання на дівчат, які приймають участь у нашому проєкті. Підписуйтеся, слідкуйте, спостерігайте за їх результатами. Є 2 молоденьких новеньких канали, які постійно намагаються виставляти відео, постійно женуться за гарним результатом. Я дівчатами пишаюся, це Надійка і це Аліса, великі-великі молодчинки. Внизу буде на них посилання. Під цим відео обов'язково переходьте, якщо ви ще не підписані, підписуйтеся і слідкуйте за їх результатами. Вони також в'яжуть лялечок і дуже-дуже гарних. Я знаю, що дівчата мої мрії також потроху в своїх планах реалізовують, тому вони великий-великий приклад для багатьох, хто тільки планує щось робити. Ось такі мої результати, ось такі мої справи. Обов'язково буду знімати, обов'язково буду викладати і щось вам розказувати. Тому слідкуйте, підписуйтеся, не забувайте про коментар, не забувайте про вподобайку. Це дуже-дуже важливо, це і для натхнення, і для рекомендацій, щоб мій канал рекомендували. Я вам кажу величезне дякую, що знайшли час, переглянули це відео. Дякую за приділений час моєму каналу, моїй творчості, мені як особистості. Величезна вам подяка. По традиції, як завжди, бажаю всім шаленого натхнення, мирного неба і міцного здоров'я. Ми з вами обов'язково зустрінемося і дуже-дуже скоро. Бувайте!